Солянка, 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 заварила 10 литров завтра в женема. Смачненько, смачненько, солянка. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та-ра-та-ра-та. Щось мій бідний розмарин засихає, не розумію, що з ним таке. Я вже йому ось поставила і іспарення, щоб йому було вологість, але він все одно чогось сохне. Таким важким трудом я його виростила, а він щось одна тільки ще зелененька, а всі інші ось засихають. Як мені шкода. Кактуси мої потихеньку ростуть. Ось такі. Трошки почали тягнутися. Ось навіть видно, бачите? Ось. Почали тягнутися. Треба досвіт їм ставити. Ну, тут сонечко світить, коли сонячний день, то їм тут дуже гарно, класно. Ось такі. Тут такий буде квітник. Царь гори. Сідай, увіковечим нашу з тобою сьогоднішню прогулянку. Єлі знайшли горку. Вже сломали відянку, звісно. Погода сьогодні дуже класна. Мороз і сонце. Катається, а я стою, мерзну. Ні, не треба так. Сідай, покажи майстер-клас, як треба кататися. Майстер-клас? Ні, як кататися на зламаній льодянці. Теж хоч з'явились, ми приходили, так нікого не було. Зараз хоч з'явилися дітвора. Давай, давай! Повичухивалися, і знову будемо хворіти. Зараз улітіть. Сідай. Ні, тільки не так. Ти ж бачиш, я знімаю, я не зможу контролювати, Варюш. Клас. Оце і ми тут в дитинстві каталися, а ще каталась там на Лисій горі. Ще не було тебе, нічого не було. Ну як? Клас. А тепер сама програма, а я буду знімати. Ні, я не хочу, дякую. Так, друзі, все. Руки мерзнуть знімати. Друзі, всім привіт. Давно не бачились. Сьогодні відео про м'ясні заготівки, які я роблю.
на деякий час, не можу сказати точно, на тиждень, на два тижні, воно буває по-різному. Ось такий великий пакет м'яса. Так, це схоже щось на телятину, здається. Гомілки. Що це таке? Так, це печінка куряча. Стейк курячий. Так. Грудки. Що це? Зайця, індичка, філе. Свинина. Відбивна. І це на бульйон, мабуть, літучі мишки. Угу. Каркасики з крилишками, це на бульйон. Ну, це треба розфасувати одразу. Так. Телятина, свинина. Це в нас буде котлети і, скоріш за все, це будуть тефтельки ще. Ну, може, свинина і індичка будуть тефтельки. Відбивна, ну, відбивна вона і буде відбивна, порізать, відбить. Гомілки. Думаю, тут на два рази хвати. Можна поділити гомілки навпіл і стейки навпіл, щоб це все було в одній порції. Так, далі печінка. Печінку треба помити і повирізати там всяке ненужне. І що це? Індичка в мене. Я дуже люблю це м'ясо. Індичка. Індички. Так. Треба поставити зараз варитися рис для тефтелек. Що ще треба? Почистити цибульку для фарша. А ось уже у нас тут. Хто м'ясо хоче? Хто хоче м'ясо? Тазі. Хочеш м'ясо? М'ясо хочеш? Мася теж хоче м'яса. Да, хоче м'яса. Всі хочуть м'яса. Зараз буду обробляти м'ясо, буду вам давати, да. Всі знають цю команду, да, Мася? М'ясо, да. Зараз буду давати, зараз. Зараз буду давати, потерпіть. Ну, ще й ругається. І тучка, всі хочуть м'яса. Ну що, давайте. Почнемо. В першу чергу візьмемося ми за найпростіше. Так, це все зараз відкладемо. Гомілки і стейки. Ох, як хочеться кота м'яса. Ой, як хочеться. Так, гомілки і стейки. Зараз хвилинку я їх помию і повернусь. Помила гомілки і стейки, і зараз будемо вирізати зі стейків кісточку. Якісь стейки такі мілкуваті. Нічого.
Тучка, ты меня сейчас с ног собьешь. Не пришло еще ваше время. Не пришло. Я пока что с курицей разбираюсь. Иди посидь. Он Мася сидит, жде. Вона знает, что позовут. Так, все, может, мне не понравится. Так вирізаю кісточку з усіх стейків і складаю на тосточку кудись. Так, усе. Стейки всі зачищені. Тепер будемо їх приправляти сіллю. Так, потім ось така в мене є приправа для птиці. По чуть-чуть. Чорний перчик. Чесночок. І трішечки копченої паприки. Зараз мотузю. Трішечки копченої паприки. І ось так буду. Присолила. І друг на друга складаю. У мене вийшло 8 стейків. Тобто це у нас вийде на 2 порції. Так. Єсть. І для птиці. Все. І так повторюю всі 8 штучок. Все. Стейки приправлені. І тепер ці 2 порції по 2 різним пакетикам. Один. Перша заготівка готова. Зараз будемо робити гомілочки. Гомілочки я надрізаю отут, де в них сухожилія. Не знаю, як воно буде українське. Так, кожну надрізаю. Це я роблю для того, коли смажиться або запікається. Нічого не тримає за оцей суглоб м'ясо. І воно піднімається доверху. Тут така гола ніжка. Тучка, не збивай з ніг. Два, чотири, шість, вісім, десять. Тобто по 5 штучок на порцію. Так, будемо, мабуть, маринувати в соєвому соусі. Зараз я його підготую. Одразу беру пакетик. Пакетик. Так, вам буде видно. Чесничка. У мене сушений, але можна і свіженький. Так. Трішечки, буквально капелюшечку червоного перцю. Де він у мене зараз? Капелюшку капелюшечну червоного перцю, так. Далі. Може, чайну ложечку медку.
Я думаю, стики хвата. Так. І соєвий соус. У мене багато залишається соусу, коли суші покупаємо. Тому це дуже зручно. Така одна таблеточка на порцію. Може пів таблеточки. Так, хоп. Пів таблеточки на порцію. Не знаю, скільки там. 1,5 столової ложки. Все, тепер я це все діло намагаюся перемішати. Треба, щоб мед розчинився в цьому соусі. Ось. Приблизно так, трошки лимонного соку. У мене ось такий концентрат. Треба скуштувати. Не вистачає якось. Чогось не вистачає. Зараз подивимось, що в мене тут є. Італійські трави не хочу. Трошки треба чорного перцю або суміші перців. Ось у мене є така суміш перців. Так. Все, соєвий соус дуже солоний, тому гонілочки я не присалюю більше і відправляю в пакетик. І ось так їх обвалюю. 5 штучок гонілочок. Готово. Можна залишити, щоб вони трошки при кімнатній температурі замаринувалися, а потім відправляємо в морозилку. Другу партію роблю так само, я думаю, що в мене тут по спеціям. Та думаю, так само зроблю, щоб було 2 порції такі, типу, в азійському стилі. Хай буде. Так, перші заготівки готові. Ось гомілки в азіатському маринаді, називаємо їх так. І стейки курячі в приправі для птиці. Ось таке. Це, можна сказати, ну, або на 2 дні, або, якщо нема кого вдома, то на 4 дні. Так що, поїхали далі. Кісточки зі стейків я не викидаю, я їх відправляю в набори для бульйонів. Тут скільки? Угу. Тут 3 літучі мишки. Ну, це на 2 бульйони. Зараз пакетик візьму.
можна, звичайно, повідрізати крильця, але хай буде для бульйону. То я минулого разу відрізала і маринувала також ще й крильця. Ну, там тих крилець їсти нема чого, тому не буду. Все. І отак ділю туди кісточки. Давайте продовжувати, бо мені чоловік дзвонить, каже, ти що, не чула? Кажу, що я мала чути? А потім як почула, я побігла трошки, посиділа в коридорі, а вони з малою пішли на гірку. Так мені трошки треба цей, небольшое волнення, скажімо так. Так, зробили на бульйон заготовочки. Тепер треба поставити варитися рис. Думаю, мені стаканчика хватить. Зараз промию рис і ставлю варитися до готовності. Поставила варитися рис. Зараз будемо зачищати свинину. Це ж свинина? Так, це свинина. Свинину я використовую або стушити її, потушити в підливці, або котлетки тефтельки. Або на плов. Ось такий шматок свининки. Так, зараз візьму ємність. І починаємо зачищати всі плівки. По мірі можливості. Тучка, щас дам, уже ваша очередь прийшла, ваша. М'ясо, яке вам можна давати. Все, щас трошки зачищу і дам. Хорошо? Ще почекаєш, чи все вже не в моготу. Не в моготу, щас тобі одріжу. О Боже. Щас зіб'ю з ніг. У нас коти на сухому кормі, але м'ясо для них це просто божественна амброзія, надо помільче. Так. М'ясо. На. На, тучка. Мудрая Аня оголошує м'ясне перемир'я. Кушаємо. Кушай, Мась. Так, а в каком районе?
Кушай. Тучка, ось еще. Ось. Все, нема, Мася, да? Нема больше. Продолжаем разборку нашего мусора и нарезаю на шматочки, які пролізуть в мясорубку. Такі хороші кусочки залишу на плов. Все. Ось тут у мене вийшло такі невеличкі, невеличка порція на пловчик м'яска. Телятинку хорошу. Як я не люблю, як вони ці вузлики зав'язують. Ой, це хороша. Хороша телятинка. Дивіться. Що зачищати. Миска отборнішого м'яска. Так, індичка. Мені б, мабуть, тиждень би тако їсти цей кусочок, якщо б не більше. Так. Можу вам повище підняти. Отак, оп. Тучка, все, все, вже закінчили. Ось мої мадами сидять. Ось один хвост, а там Мась, покажи, що ти. От, ось другий хвост. От он, Гарун. Да. Ой, хочу м'яса. Хочу м'яса, скажи. Ну все, свинина закінчилась, дівчата. А індичку я вам давати не буду. Розходимося по будкам. Скільки я там по 10 грам того м'яса їм дала. Ладно, зараз виловлю тут якусь ету. Ось, вроді, ще там чуть-чуть. Все, останні кусочки на тобі і на тобі. Все, Мася. Оставте мене в покої.
що далі? Грудки. Що робити з грудками? Я ще навіть не придумала, що мені з ними робити, з тими грудками. Так. Відбивна. Відбивна з кісточками, з кісточкою тут. Тучечка, зайка, все, нет. Больше не буду давать, бо вас лечить. Лечить дорого, Мася, не підгавкуй. Не їстися, а потім животи як будуть боліти. То що мені з вами робити? Все, по будкам. Нарізаємо. Дівчата, по будкам, все. Банкет окончен. Сто. Три. Чотири. 5, 6, 7. Ну, 7 так 7. Да, да, тучка. Так, головне мені зараз рис не прозівати. Секундочку. Рис приготувався. Зараз доріжу і поставлю на підвіконня, щоб... Тучка, відстань! Щоб остиг. Так, готово. Зараз прям не буду відбивати їх, бо повітряна тривога, а сусіди у нас люди літнього віку. Тому не буду стучати, щоб там інфарктів нам по етажам не було. Поки що відкладу ось цей кульочок. Трошки відіб'ю сіль, перець і все. Бо вони будуть жаритися в мене в клярі. Так що тут нічого важкого немає. Печінка. Печінка куряча. Як я обожнюю ці кульочки. Зачем їх так зав'язувати, а? Не треба. Есть, конечно. Так собі я їх відокремлю і це підуть на печоночний торт. Такі більш підгуляні. Зараз я їх помию і буду обробляти. Все, помила, беру кульочок. Один кульочок.
Ось другий кульочок. І поїхали. Такі якісь, бачите? Ну, отакі. Оцей такий більше міцний сюди, а оцей якийсь роздовбаний, то на печеночний торт. Або на паштет, там хто які, хто що любить. Так, починаю їх розділяти. Все, обробила печінку. Ось це така некрасива, а ось ця така в цьому кульочку рівненька. Все, швидко вимиваю і продовжуємо. Так, мені здається, що тут ці порції забагато, того я їх навпіл поділю. І подивлюся, чи хватить, чи не хватить. Ось так буде в мене дві порції на готовку, на жарку, а ось це на порція буде на млинці починочні. Все, зав'язуємо і прибираємо. Вже був відбій, тому можна вже повідбивати. Був відбій, повідбиваємо відбивні. Ось так у нас виходить. Так. Беру досочку, беру плівочку. Буду відбивати. Так, де тут мені відбивнувся? Беру, накриваю. І. Все відрізаємо. Ой. І тепер, якщо вам треба дві відбивні пожарити, отак берете. І всі вони в індивідуальній упаковочці. Ось. Так, це готово. Що в мене залишилося? Ага, накрутити м'ясо зараз на чистому цибулі. Це у нас печінка для млинців. Чик. Все. Цибульку. Тільки дві мені вистачить, не знаю. У мене є ще ось половинка, дві з половиною почищу. Тучка, не трогай Масю. Все, думаю, дві з половинкою мені хватає. Якщо не хватить, то це дочищу. Так, тепер треба булку. Молоці замочити. Це мама купляла, називається хліб соціальний. Так, мабуть, виробник цього хліба думає, що люди це голуби, бо він настільки кришиться, що його неможливо відрізати. Ви бачите, його тільки відщіпувати. Це у нас такий соціальний хліб. За гроші, не безплатний, за гроші. Пахне смачно, але я ж кажу, ну, бутерброд зробити неможливо, бо він галімий. Все, я не знаю, скільки там в мене цього
Ці булки, у мене ще якісь там є залишки батону. Ось у мене тут ще такі залишки батону. Не дивіться, що вам може здатися, що багато булки там, чи ще щось. Небагато. Котлети виходять м'ясні, смачні, соковиті, класні. Мама завжди нахвалює мої котлети, бо вони з м'яса. Все, зараз молочком заб'ю. Все, хай кисне. Відставляємо це зараз в сторінку. Цибульку треба нарізати шматками, які влазять. Світло загорожу. Так. Для мене оці заготівки – це просто спасіння. Я дуже сильно не люблю по півдня стояти біля плити. Мені краще зараз, ось скільки, годину я чи скільки, може півтори займаюся цим м'ясом. Але наскільки ж це мені полегшить готування. Так, цибульку порізали, чесничину зараз. Так, чесничинка, не знаю, 2-3 зубчика. Де мій мусорок? Я, мабуть, 4 візьму. Щоб воно не, знаєте, ця відрижка котлетами, щоб її не було. Треба трішки-трішки додавати. Все. Це готово, грудки. Не знаю, що з ними зробити, з цими грудками. Навірно, я їх порозділяю поштучно. Ой, опять ці вузлики. Да, ось я їх на двоє розділю, щоб вони по двом різним кульочкам були. А там вже буде видно, що ми з ним зробимо. Так, один. І два. Все, це теж готово. Булка кисне. Прибираю, зараз беру помічничку. Все, мисочка готова. І поїхали перекручувати свинину з телятиною.
Це вже я перекрутила і булку, і цибульку, і часничок, і м'яско. Все, все перекручуємо. Вимішую до однорідності. Кілограма два фарша точно вийшло. Все. Треба посолити, поперчити. Це вже робиться смаком. Я вам тут не помічник, бо я сама не розумію, як мені солить. Буває по-разному всюди. Десь думаю, може столову ложку чи скільки. Особистого ложка там видно буде. Солька. Так, спиці. Хлібчик. Все, і вимішуємо. Мені ж цікаво звісити, скільки ж в мене вийшло фарш. Так, зараз, хвилиночку. Ось ваги. Зараз звісимо з мисочкою, а потім уже мисочку окремо. Так, ну з мисочкою 3700. Мисочка, здається, кілограм десь важить, може більше. Так, 3700. Запомнили. Напишіть, як ви куштуєте фарш на сіль? Чи ви знаєте, скільки солить? Я, наприклад, не можу себе заставити, щоб оце взяти отак і скушати, і попробувати його. Я не можу. Тому в мене завжди по-різному посолено виходить. Ну, ніхто не жаліється, і на тому їм спасибо. Спасибо, дякую. Все. Хай стоїть. Відправляємо цей фарш на відпочинок і беремося за індичку. Так, ось моя індичка. Індичка в мене ж піде на тефтельки. Тому поїхали. Перекрутила індичку, цибульку. Зараз будемо перемішувати. Це, так, це залишаємо, дивимося, чи
Охолов вже рис. А він ще не охолов, тому чекаємо, поки рис охолоне. І зустрінемося на цьому ж місці через деякий час. Так, друзі, готовий рис. Це у мене тут стакан рису. Не знаю, скільки фарша вийшло. І вимішуємо. Вимішуємо. Я думаю ще, що може половину тефтелек наліпимо, а трошки фарша ще залишу, знаєте, робіть ці ліниві голубці. Або гречаники. Ну ні, гречаники вже не вийдуть, бо тут рис. Ліниві голубці або звичайні голубці. Так що. Чи подивимося, не знаю, що з цього вийде. О. Все. Солимо, додаємо спецію. Зараз ручки помию. Хватить скільки, не знаю. Так, і вимішую. Так, цю для птиці. Сухий часничок не буду сипати, бо тут свіженький є. Це хватить стільки. Ось так ще трошки. Це дуже смачна приправа, тому що я, знаєте, останнім часом мені, я не знаю, просто настільки неприємний запах куркуми, що ну, невкусно мені воно пахне. Вона прям, коротше, не нравиться мені. Я шукаю спеції ось такі. Навіть якщо вона там не 10, ну, не 10 гривень, не 6 коштує, а така дорога спеція якась, тільки б там не було цієї куркуми, прям я не можу. Вона дуже активна, вона затьмарює просто всі інші. Так, все. Залишаємо відпочивати. А що я буду робити далі? Далі буду, зараз спробую фарш той свино-говяжий на сіль. Якщо треба, досолю і будемо ліпити котлетки. Трохи ще присолю на всякий случай. А, я ще забула сказати, що я трошки цей відбила потім цей фаршик. То що в мене тут камера висить низько, якщо почну відбивати, то воно ляпне прям в камеру. Так що зробила без вас. Ну, коротше, оце вимісили. І зараз будемо ліпити котлетки, буду зважувати, бо люблю, коли вони однакові за вагою.
гарний фаршик, смачно пахне. Десь буду 100 грамів, мабуть, робити. І ось я вже тут підготувала, куди буду складати. Це з морозильника найвища полочка. Ой, все, тут зробила, тепер треба накрити плівочкою, щоб вони в холодильнику, в морозилці не обвітрилися. Боже, в мене як не думаю щось знімати, так всім треба балакати, ходить, приходить, уходить, щось хотіть, їсти, спати, в туалет. Цю в морозилку. Так, все. Тепер треба зважити, скільки ж у нас мисочка. 750. Фарша у нас було 3 кілограми. Готового. З 3 кілограмів фарша у нас вийшло 6, 8, 10, 12, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 котлеток. Отак от ці будуть на вечерю, а ті в морозилку. Ті втільки. Не знаю, ще присолю. Якщо що, то вони тоді в соусі дійдуть. Тут не так страшно. Це, думаю, нормально. 80 грам. Ну і так ліпимо. Тефтельки. Так, ось скільки в мене вийшло тефтелек. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29. Я знаю, що в мене в сковорідку вміщується 13, тобто це 26. Ну, в принципі, на 2 сковорідки, на 2 прийоми їжі єсть.
все, тепер ховаємо це все в пакети і в морозилку. Ось я закінчила я переробку м'яса. Котлетки я вже пожарила. Ось такі виходять соковиті. І із-за того, що різність текстур, то вони краще їдяться. Із-за того, що було перекручено на різні решітки, трапляються і маленькі, і великі шматочки. Це вже я спробувала. По солі, кстати, нормально. Так що робоче місце прибрано. Можна тепер іти зустрічати світанок. Ні, я шуткую, зараз 5-та година вечора. На вечері у нас будуть котлетки, кислий огірочок, якісь макарошки. Ось і день пройшов. Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим захисникам!